Надія Красоткіна. Даруйте радість. О, світе мій, як все довкіл красиво! Від щедрої роси травичка стала сива. Блищить на сонці, сяйвом виграє, і соловейко чисті роси п'є. А потім знов на гілочку сідає і дивну пісню ніжно нам співає. А землю гріє сонце золоте, у лісі вже конвалія цвіте. І хочеться між квіт лягти і лежати, їх ніжний аромат вдихати і вдихати. Бо скільки ж в світі цій людині треба? Земля в росі і чисте синє небо. Земля і небо. Мало це чи ні? Багато дуже мріється мені. Земля і небо – незбагненне диво. Без цього просто жити неможливо.